Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко опублікував кадри так званого російського відновлення міста. Утім, там лише руйнування. На цих кадрах вулиця Італійська – серце купецької спадщини Маріуполя. Про справжнє відновлення будівель навіть не йдеться. Детальніше про ситуацію в місті говоритимемо з радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенком. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. У Маріуполі близько 40% багатоповерхівок залишаються без опалення, без світла. Це ставить під загрозу взагалі здоров'ю місцевих жителів. Чи намагаються окупанти взагалі вирішувати якось цю проблему? Ну, якщо їх почитати, то так, а якщо подивитись, то ні. Насправді, минуло дуже показові були вихідні на початку цього тижня, тому що дуже була постраждала енергосистема міста, по-перше, через бойові дії, по-друге, після великого шторму, так от на місто, в якому на сьогоднішній день знаходиться близько 80 тисяч українців і приблизно 70 тисяч громадян Росії, тобто загалом приблизно до 150 тисяч людей, працювало аж цілих 3 бригади, які поновлювали електропостачання. На сьогоднішній день ситуація кардинально не змінилась, ми бачимо те саме, враховуючи, що погодні умови стрімко погіршились наприкінці цього тижня, то велика кількість людей досі залишається без тепла, залишається без освітлення. Причому це абсолютно, знаєте, такими клаптиками, тобто десь воно з'являється, потім десь воно зникає. Іноді зникає на декілька днів, іноді на декілька годин. І чому саме так, і як воно відбувається, цього не розуміють навіть окупанти, враховуючи, що ту кількість сил та ресурсів та людей, які вони задіяли для того, щоб навести ладу на середину грудня, все ж таки з енергопостачанням, ну цього абсолютно не вистачає. Пане Петре, але ми бачили усілякі там пропагандистські російські, значить, матеріали, відео, так? І знаємо, що там будується житло, але для кого здебільшого будують нове житло в Маріуполі? Ну, по-різному. Основна частина житла, яке будується прямо зараз, це те, що вони називають іпотечне житло, це житло, яке будується для продажу громадянам Російської Федерації. Жоден маріуполець, який залишився в місті під іпотечну програму, в принципі, попасти не може, незважаючи на те, що вона була анонсована росіянами, як саме іпотечна програма для мешканців, як вони кажуть, вновь присоєднених територій, тобто на новоокупованих з 2022 року. Насправді, умови такі, що ніхто її придбати не може, це навіть мова не про ціни, а взагалі, да, навіть загальні умови. А люди, які мешкали в тих будинках, які були знесені для того, щоб розпочати іпотечне будівництво, вони взагалі залишаються на вулиці, тому що згідно з паперами, які нормотують всю цю ситуацію на території окупованої Донецької області, їм пропонують на заміну житло навіть не в Маріуполі, а в інших містах, містечках, селищах окупованої частини Донецької області. Зрозуміло, що люди мусять відмовлятися і в такий спосіб втрачають право взагалі на будь-яку компенсацію від Російської Федерації. Тобто типова така собі російська маніпуляція. Проте будується і житло як компенсаційне, як вони кажуть, для маріупольців, які втратили житло. Однак тут теж треба дивитися і треба розмовляти цифрами, тому що дійсно дуже велика кількість медіаконтенту окремо виробляється безпосередньо в Маріуполі на всіх рівнях, на всіх ланках, починаючи з офіційних телевізійних каналів російської пропаганди, закінчуючи соціальними мережами. І все це одна сітка, власне, російської пропаганди, яка дуже розвинута. Так от, єдиний спосіб з цим боротися – це казати правду, а казати правду можна, спираючись на цифри. Станом на сьогодні в Маріуполі демонтовано, тобто перестало фізично існувати багатоповерхівок з загальною кількістю квартир в середньому на 33,5 тисячі квартир. Якщо порахувати все те, що побудовано і будується, тобто знаходиться в стані будівництва, і вони обіцяють його здати навіть не цього, а наступного року, от якщо все це скласти докупи і порахувати, то фактично росіяни будують 5,5 тисяч квартир. Тобто фактично
це трохи більше за 10% від того, що вони вже знесли. А якщо додати, що ще приблизно така сама кількість квартир, тобто приблизно 30-35 тисяч квартир знаходяться в стані руїни і не підлягають відновленню, а підлягають демонтажу разом в багатоповерхівки, де вони знаходяться, то виявляється, що за оці 2 роки окупації там з копійками росіяни побудують замість знесеного менше за 5% квартир нададуть маріупольцям замість того, що знесено. Це відповідь на питання, що чи вони будують, чи не будують. Тому значна кількість людей досі бідкається по квартирах інших маріупольців, чи в принципі продовжує, на жаль, жити в руїні, відстоюючи її, розуміючи, що якщо знесуть їх будинок, то далі за цим просто росіяни нічого не нададуть. А росіяни не поспішають надавати, тому що дійсно вони навіть те, що будують, готують не для маріупольців. І навіть мова йдеться не лише про квартири. Наприклад, найяскравіший приклад, мені здається, це на нашій Грицькій площі, саме центр міста, напроти відомого будинку колишнього з годинником, де вони тепер будують іпотечне житло. Вони відремонтували найвищу багатоповерхівку тепер вже, яка раніше використовувалась як офіси. От тепер вони перебудували її в гуртожиток, наче для заміни маріупольцям, яких згоріло житло, однак жоден маріупольць досі там не мешкає. То і наші інсайдери кажуть про те, що її готують для того, щоб заселяти робочих і військових, які будуть потрапляти в Маріуполь. Тобто мова йдеться знову про росіян, а не про маріупольців. Пане Петре, у нас буквально хвилина залишається. Я би хотів запитати, яка ситуація з примусовою мобілізацією громадян України в російську армію? Чи є варіанти врятуватися від цього у місцевих? Ну, поки вона в такому повільному стані, поки відновлюється і поновлюється військовий облік вже їх за отриманням російських паспортів, на щастя, до виборів Путіним цей процес призупинено. Принаймні, в активній фазі йде така вербовка на контракт. А врятуватися можна поки що єдиним шляхом, тобто виїхати з міста, поки ці шляхи працюють. Бо після того, як почнеться дійсно масова мобілізація вже і українців, знаходячи в Маріуполі, ці шляхи, зрозуміло, що евакуації будуть зачинені. До речі, ті чоловіки, які вже поставлено на військовий облік за російськими законами, їх не випускають за територію Донецької області, повертаючи назад в Маріуполь. І це дуже показово про найближче майбутнє, яке очікують наших чоловіків, що залишилися, прийняли рішення залишатися в окупації. Пане Петре, я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую вам за вашу роботу. Нагадаю, що про ситуацію в окупованому Маріуполі ми говорили з Петром Андрющенком, радником міського голови. Дякую вам ще раз. Дякую. На все добре.